В об'єднаній зоні безпеки між Південною Кореєю і КНДР тривають зустрічі делегацій від двох сусідів. Обговорюють Олімпіаду в південнокорейському Пхенчхані, яка пройде з 5 по 25 лютого. А точніше, можливість участі в ній північнокорейських громадян. Це перші за два роки переговори між сусідами. Вони почалися минулого тижня. Цього разу південнокорейську делегацію очолив представник Міністерства культури Лі Усон. З півночі прибув його колега з Міністерства культури КНДР Квон Хекбон. Також у зустрічі брав участь директор досить відомого на Заході північнокорейського жіночого вокально-інструментального ансамблю «Моранбон». Обговорювали можливість участі в Олімпіаді північнокорейських співаків, танцюристів і музикантів. Пізніше також збираються обміркувати умови приїзду до країни спортсменів, чиновників та інших учасників із КНДР. Водночас ходили чутки, що обговорюють також створення об'єднаної жіночої хокейної команди. Однак південнокорейський уряд сказав, що ніякої інформації щодо цього питання вони не мають.